Швидко, бігом, час впливає, бігом. У таборі Лесоня організували навчання із тактичної медицини. Тренінг провели медики волонтерського центру «9 ліній» із Івано-Франківська. Вони показували, як накладати турнікет та як працювати з аптечкою. Інструктор з позивним «Сова» каже, зазвичай навчають військових. Будуть практичні вправи за евакуацію, будуть стрес-тести так звані. Тобто ми зараз проходимо теоретичну начітку всього процесу, а після того, як всі засвоюють загальну картинку, ми проведемо деякий стрес-тест з умовними пораненими, з нестандартними ситуаціями, витягування, надання допомоги під час умовного бою. Світлана Гаврих разом із своїм напарником Денисом Харченком виконують завдання із тренінгу. Зараз ми імітуємо травмування правої ноги, і побратим накладає мені турнікет. Поки що не боляче, але думаю, все попереду. Максимальне полегшення зараз відчула. Я думаю, ми встигли, це було десь до однієї хвилини. Але в екстремальних умовах буде багато більше. Тому треба тренуватися. Івана Седлачук приїхала до табору зі Львова. Ой, то супер. Це насправді жахливе випробування. І я не знаю, в перший же день я приїхала і зрозуміла, що я дуже хочу додому. І взагалі тут дуже, дуже складно насправді. Але ну, в цьому то і краса, знаєте, загартовування тіла і духу, що дуже, дуже, дуже корисно в наші часи. Табір Лесоня діятиме до 16 липня, розповіла його комендантка Оксана Семенець. Сьогодні у нас повністю день присвячений тактичній медицині, щоб учасники могли максимально пізнати теорію і практику надання першої допомоги в умовах там обстрілів, тобто в червоній зоні, жовтій зоні. Це в нас не є медична допомога, це просто перша допомога, яку потрібно, щоб вміли надавати кожен зараз. Табір Лесоня імені Івана Гавдиди проводять із 1991 року, розповіла Оксана Семенець. За її словами, участь у ньому беруть члени молодіжних націонал-патріотичних організацій. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.